идем. Вот сюда, вот за. Ми вирішили з'ясувати, як харчуються учасники антитерористичної операції та чи доїхали сюди американські пайки, про які у журналістів та активістів виникає стільки запитань. Я був мобілізований в місті Старокостянтинові Хмельницької області. Кухар – це моя військова спеціальність. Я служив в срочну службу і був кухарем, в посаді кухара. Тобто в мене є досвід 1,5 року кухаря. Це польові умови, які потребують досвіду. І досвіду, я скажу, не одного, не двох і не трьох місяців, а досвіду рік-два, як колись була строкова служба. Режим роботи різноманітний. Тобто кухар повинен завжди бути готовий до різних навантажень. Тобто в одній час він може бути маленький, в другий час великий. Люди приїжджають, вони хочуть завдань, люди приїжджають в тому, вони хочуть поїсти. Тому кухар завжди повинен готовий бути, дати йому смачну і готову їжу. Існують три норми, за якими забезпечується зараз, на даний час. Це і льотна норма, загальновійськова норма, а також згідно договорів з другими родами військ. Згідно угод, укладених угод, харчування здійснюється з другими родами військ. Согласно розкладці продуктів, у нас різні страви. Наприклад, ми варимо і на другу страву, і суп гороховий. Сьогоднішній обід – це розсольні. Ми варимо борщ. У нас також є пирогові. На другі страви ми варимо рис, робимо рагу. У нас є і пшенична, і ячмінна каша. Даний набір продуктів, він проводиться на раз в три дні. Продуктів в повній мірі вистачає. Є американські сухпайки. Вони розроблені нормально, тобто і легкіше з собою можна взяти, і прийти з ними в відстань якусь. Ну і беремо теж свої. Половину тих, половину тих. Завдяки нашим, як то кажуть зараз, спонсорам, допомога – це в основному свіжі продукти. Це зелена цибуля, окріп, петрушка, плюс свіжа капуста. Оскільки наша норма тільки передбачає зараз на даний час консервовані продукти. Знаєте, якби, по-перше, стоїть долг перед державою, хочеться виконати свій долг. І тому, коли ти знаходиш, так я ж знаходжусь в колективі, і тому цей общий дух, він підбадьорює, він дає якби наснагу служити далі і з сміливістю йти далі. Днями миколаївські військові отримали із окупованого Криму близько 1000 одиниць автомобільної та бронетанкової техніки. На жаль, на 90% вона практично непридатна до використання. Чи вона завантажувалася на станції без двигуна, чи двигун було знято під час руху по територію Криму, ніхто сказати не може. Але я думаю, що під час руху поїзда зняти двигун дуже важко, проблематично. Тому я думаю, що десь було там по місцю в Криму і зняти двигун, і навісне обладнання. І зараз машина не працездатна. Окупанти віддали Україні несправну техніку. Ту ж, яка була у робочому стані, навмисно вивели з ладу. Зокрема, зняли двигуни, паливні насоси, електроприлади. Все, що не могли забрати, ламали. Тут ми бачимо, як апаратура достатньо дорогостоюча, достатньо цінна, була демонтована, як вона варварськи була демонтована і як вона передана. Покажіть. Непосередньо сюди, вооружені сили. Подойдіть, да покажіть. Я думаю, що видно, що оборвано, яким образом. Там далі видно, що от просто навалом. Вон обрізані плати, обрізані провода, вирвані прибори. Ну, логіки не піддається ніякої. Зачем було взагалі це передавати в такому виді? Що це? Тяжело це зрозуміти. Тепер це вже практично нічого. Восстановленню даної апаратури практично не підлежить. На настоящий момент.
Кожен отриманий танк чи автомобіль військові ремонтники оглядають та вносять дані у спеціальну відомість. Це необхідно перш за все для того, щоб оцінити суму збитків і в подальшому подати позов у міжнародні суди проти країни-окупанта. Парк української військової техніки продовжує оновлюватись швидкими темпами. Услід за новими БТР-4 до війська вже надходять сучасні бронетранспортери вітчизняного виробництва «Дозор». Повнопровідна броньована машина з колісною формулою 4х4 оснащена системами вентиляції, опалення та кондиціонером. Бронетранспортер «Дозор», який дуже потрібен і нашим мобільним частинам Збройних сил, і особливо Національної гвардії. Він дуже маневрений, він дуже швидкий, може переміщатися по будь-якій місцевості скоростю до 120 км на годину. Він має достатньо сильне озброєння і головне, що він значно дешевше, ніж звичайні бронетранспортери. Потужну та швидку броньовану машину можна оснастити як 12-мм кулеметною установкою, так і 30-мм гранатометом. Новинкою моделі є вмонтований GPS-навігатор, автоматизована система підкачки шин і лебідка. Для точного ведення вогню за умов поганої видимості або уночі на дозор можна встановити тепловізори. Військовослужбовці, які беруть участь у бойових діях на сході України, незабаром отримують ще 200 таких машин. Захоплено два сепаратисти, які передані службі безпеки для з'ясування обставин. Перечосування завершили, зараз нормально. Як ви чуєте по вибухам, продовжується антитерористична операція, і підрозділи, які задіяні в боротьбі з терористами, просуваються зараз і на схід, і на південь Донецької області. Паралельно команди спецназу перевіряють населений пункт, який повністю звільнений Красний Ліман, щодо наявності там залишків терористичних угрупувань. І після того, як ця перевірка буде завершена, ми повернемо, це вже буде, мабуть, перший такий крок, Красний Ліман, цивільну адміністрацію. Я буквально сьогодні підпишу наказ щодо призначення керівника районної адміністрації. Я сподіваюся, що мер, який змушений був покинути своє місце, повернеться також, щоб можна було працювати. І я сподіваюся, що починаючи з Красного Лімана, в Донецьку область і в Луганську область буде повертатись мирне життя. Але безумовно, для того, щоб загрози мирному життю не було, нам треба результативно завершити антитерористичну операцію, а її завершення – це повне знищення всіх терористичних диверсійних угрупувань, які сьогодні знаходяться на території Донбасу. Я дав доручення Раді національної безпеки і оборони нашим силовим міністерствам опрацювати це питання під кутом щодо прискорення проведення антитерористичної операції. Один із головних елементів, який ми зараз розпочали, це повне перекриття східного кордону, зокрема, в центральній частині Луганської і на півдні Донецької областей. Саме після цього, коли ми перекриємо можливість постачати зброю, постачати нових бойовиків, я переконаний, що локалізація терористів буде значно прискорена. За мужність і героїзм. То настоящий? Справжній. Можна зараз перевірити. Служу десь буду. Тримайтесь.